Вітання учасникам та журі Всеукраїнської інтернет-олімпіади «Крок до знань». Я, Чирук Олександра Валентинівна, хочу представити вам свою роботу на тему «Максим Кравцов Далі. Розстріляне відродження сьогодення. Поет-митець у дусі воїна». Метою моєї роботи є дослідити сутність творчості Максима Кравцова у сучасному світі, зацікавити соціум пізнавати творчість юних митців, донести важливість вивчення української літератури, її пізнання та розуміння. Переді мною постають такі завдання – розглянути постать поета військового як неординарної людини, проаналізувати поезію та зробити висновок у доцільності її вивчення – та показати українську літературу із зовсім іншої сторони, вийшовши за рамки стандартів. Об'єктом мого дослідження є образ Далі та його творчості. Максим Кравцов, позивний Далі. 33-річний юнак, що на своєму шляху ніколи не бачив себе у ролі воїна. Але, як то кажуть, у житті буває все. І мирне, спокійне життя переходить у роль швидкісного потяга, що постійно кудись рушає і не попереджає, коли буде кінець. Максим Кравцов – громадський діяч, поет, доброволець, учасник російсько-української війни, кулеметник. Далі народився 22 січня 1990 року в місті Рівному. Навчався в Рівненських загальноосвітніх школах номер 23 та номер 28. Закінчив технікум технології дизайну міста Рівного за спеціальністю виробництво нетканих текстильних матеріалів. Його батько був продавцем преси, мати – шкільним бібліотекарем. 2014 року він закінчив Київський національний університет технології та дизайну, де вивчав проєктування взуття та шкіряних виробів. Працював на Рівненській фабриці нетканих матеріалів, продавцем-консультантом, помічником майстра ательє, СММ-ником проєкту «Строкаті єноти». Далі – учасник Революції Гідності. Від 2014 року він на фронті як доброволець, учасник АТО, ООС. Брав участь у бойових діях у складі 5-го батальйону ДУК «Правий сектор» у 2014-2015 роках. Воював із вовками «Да Вінчі». Згодом ж старший кулеметник у бригаді швидкого реагування Національної гвардії України 2016-2019 роки. Після демобілізації – контент-менеджер Центру реадаптації та реабілітації учасників та копірайтер «Ветеран Хаб». З початком повномасштабного вторгнення він знову вступив до лав Збройних сил України. Творчість. Поет зізнавався, що писав ще з підліткового віку, однак найчастіше у його вірші потрапляла війна. Митець друкувався у збірках із творами інших авторів – книга «Лав 2.0. Любов і війна». «Там, де вдома» – 112 віршів про любов та війну, колискова 21-го століття. А 2023 року він видав авторську і єдину збірку поезії за все своє життя – «Вірші з бійниці». Вона увійшла до списку найкращих книг 23-го року за версією «Pen Ukraine». Сам Максим відгукувався про свою книгу так. Книга буде з приколами, QR-ки з записами віршів, плівкові фото війни, чисті сторінки, на яких ви можете написати свій вірш чи намалювати свою ілюстрацію, бо це збірка не моя, а ваша. Всі слова чиїсь, весь досвід – це обставини. Ця збірка і справді є унікальною. Вона поєднує реальні історії життя людей у війну, виражає весь сплеск емоцій автора, його переживання і думки. Але найголовніше – книга несе величезний зміст, котрий не здатен пізнати кожен. Поезія. Тема контрасту між військовим і цивільним життям є частим мотивом творчості поета. Читаючи ці вірші, можна неозброєним оком помітити, як вони змінюються, як міняють настрій і викликають вже зовсім інші відчуття. Твори поета – верлібри. Матер і ритм у таких текстах довільно змінюються, а рима відсутня. Сам Максим відгукувався про свої твори так. Я писав до війни. Це було дивні, прості вірші. Тільки зараз починаю розуміти, що мені подобається, що я хочу мати у своїх віршах кольори, запахи, емоції, речі, які забуваються і впізнаються. Як важко усвідомлювати смерть таких надзвичайних людей, яким би ще творити і творити, додавати хоч трішки смаку і барв у цей світ. На даному слайді представлено два вірші поета, які підкреслюють його неповторність. Змійка дороги вигинається, небо нависає, наче загроза. Тук-тук, хтось стукає. Світ, серце, змащене балістолом, працює як годинник. Сонця трісне, черпай ложкою ока гарбузяну кашу неба. Повздовж дороги вишикувались тополі та фруктові дерева.
сходились над темно-бежевим килимом листя, наче на кінофестивалі. «Це від прильотів?» – запитує він. «Ні, це осінь», – відповідаю я. «Тепла гарбузяна осінь», – черпає її ложкою ока. «Мій кулемет. Стріляй, стріляй. Звучу як нота. Скрипічний ключ стрілкового бою загубився. Це все ненадовго і назавжди. До ісі, альфа і омега, світанок і сутінки, в яких можна заховатись від хижого птаха. Мій кулемет. Стріляй, стріляй». Делі був не лише хорошим поетом, а й фотографом. Тут зображено його фото, зроблене на війні, і процитовано рядки з вірша. «Я поверну собі своє життя. Обіцяю». На війні він мав руденького друга, якого дуже обожнював, навіть присвятив йому вірш. Вони залишились друзями навіки. Котик загинув разом із Далі. «Хочу розповісти вам історію про велетенського кота, рудого, як висохлі серпневі покоси. Він має лише білий нагрудник, сумні зелені, наче зелене масло очі, часто прижмурює брови, наче вивчає наукову працю, бо сонця тут не трапляється. Коли ви востаннє бачили сонце свого часу? На початку осені. Він був загрозою усіх тутешніх мишей. Це бліндаж великого рудого кота. Пробігає повз нього якнайшвидше». Позивний у Кривцова Далі. Розповідав, що він наче сам виник, напросився до дошки як відмінник. Поет відрощував вуса, щоб накручувати, як у Сальвадора Далі. Навіть на війні Максиму вдавалося помічати життя. Він багато фотографував природу і побратимів на плівку, а згодом публікував ці світлини. Ніхто не бачив у ньому воїна. Він не мав характеру типового, грізного і серйозного воїна. Він був маленьким сонечком, що дарує кожному свої промінчики. Його щирість щоразу зачаровувала. Сам командир згадував, що не покладав великих надій на Максима як бійця. Він був хлопцем ніби з іншої планети, звичайно ж у хорошому сенсі, своїми подобаннями і смаками. Проте ця думка одразу ж змінювалася, коли тема заходила про війну. На позиціях він завжди був зосереджений і зібраний. Побратими згадують, що навіть не пам'ятають такого місця, в якому він не був за період війни. Свічка життя генія догоріла 7 січня 2024 року на Харківщині. Він загинув від артилерійського удару бліндаж. Максим ніби пророчив свою загибель. Незадовго до неї він виклав до Фейсбуку вірш. «Моя голова котиться від посадки до посадки. Як перекоти поле. Чи м'яч? Мої руки відірвані, проростуть фіалками навесні. Мої ноги розтягнуть собаки та коти. Моя кров вифарбує світ у новий червоний. Пантон, людська кров. Мої кістки втягнуться в землю, утворять каркас. Мій прострелений автомат заржавіє, бідненький. Мої змінні речі та екіпу передадуть новобранцям. Та скоріше б уже весна, щоб нарешті розквітнути фіалкою». Пам'ять Максима вшанували у назві фіалки. Цей мініатюрний сорт вивів селекціонер з Дніпра Євген Рудницький і назвав його Руд Далі. За словами Євгена, він присвячений пам'яті чудової людини Максима Кравцова, молодого українського генія, поета, воїна з позивним Далі. Сорт Руд Далі – це відображення світлої та ніжної душі нашого героя. Один з його віршів закінчувався словами «А навесні розквітну фіалками». Також у лютому 2024 року українська співачка Вів'єна Морт випустила пісню на слова Максима Кравцова «Не ходити тут, не ходи». Кожен із нас повинен пам'ятати Далі не лише як поета і митця, а й воїна, який зробив надзвичайно багато для України, віддав усе за свою батьківщину, навіть найцінніше – життя. «Я пішов воювати, бо не міг інакше. Біля мене було багато смерті. Щиро дякую кожному за увагу. Все буде Україна».